Вітаю з вами новини на відкритому. Натхнення та позитивних думок вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці на цю годину далі у випуску. У Дніпрі запрацював застосунок «Де-транспорт». Там точний розклад руху громадського транспорту, тролейбусів, трамваїв, автобусів і метро. А ще за застосунком можна буде дізнатися про аварії на дорогах чи де тривають ремонтні роботи. А ще у сервісі дніпряни зможуть обирати улюблені маршрути та оплачувати проїзд онлайн. А люди з інвалідністю – дізнаватися інформацію про низькопідлоговий транспорт. Нині застосунок ще доопрацьовують, кажуть автори проєкту, тож чекають від містян – зауважень та пропозицій. Наше отличие – это скорость передачи данных, ну и, соответственно, минимальная задержка от фактического нахождения транспортного средства и визуализации его на карте. То есть мы говорим о том, что если у нас есть датчик на карте, где находится то или иное транспортное средство, следовательно, он фактически там находится, а не может быть. Там знаходиться. Програма «Де-транспорт» безкоштовна та не містить реклами. Наше підприємство не націлено на захаращення трафіку користувачів. Одні цькують, інші страждають. Шкільний булінг став чи не найактуальнішою проблемою сьогодення. Психологи зазначають, діти відзеркалюють вчинки батьків, тому якщо школяр ображає і переслідує однолітків, він десь вже спостерігав таку модель поведінки. Ось чому важливо виховувати не дитину, а себе, додають фахівці. Є інша сторона медалі, коли сім'я благополучна, проте дитину булять. За словами психологів, це відбувається через гіперопіку дорослих. Тому батьки повинні дуже ретельно дивитись за своєю, перш за все, поведінкою. Батьки і родина – це безумовний авторитет для будь-якої дитини. Будь-то родина неблагополучна, будь-то родина, яка має все, це алгоритм дій, який дитина бере як основу. Майже 16 тисяч нових ковід-інфікованих в Україні за минулу добу. Ушпиталили понад 3 тисячі хворих. Померли від ускладнень 608 українців. Побороли коронавірусну хворобу понад 24 тисячі. На Дніпропетровщині за минулу добу одразу два рекорди. Один із позначкою «плюс», інший з позначкою «мінус». В нашій області рекордна смертність серед інших регіонів. Через корону померли 78 людей. Натомість одужали більш як 2700 пацієнтів. Загалом за добу в регіоні коронавірус лабораторно підтвердили у 1022 людей. Мистецтво, що оживає. У музеї українського живопису відкрилась виставка японської гравюри. Окрім картин на стінах, глядачам підготували ще й відеоарти. Як це було, бачила наша Дар'я Пшенична. Це не показ у кінотеатрі і не фрагмент хорор-фільму. Так незвично і по-новому у музеї українського живопису презентують картини. На мультимедійній стіні ожила творчість японського художника Кацусика Хокусай. Сам відеоарт робиться на основі гравюр, да, представлених тут, але вони оживають, аби зацікавити, більш заглибити глядача в ті моменти, да, там, які зображені на цих графічних аркушах. А ось все ті ж картини у традиційному форматі. «Мистецтво мінливого світу» або «Укіо-е». Так називається виставка, яка поєднує три століття японської ксилографії. На 200 полотен – образи самураїв та гейш, сцени з вистав театру Кабукі і герої японських міфів. Поринути японський світ прийшла дніпрянка Лариса. Я давно мечтаю полетіти в Японію, побачити країну. А прийдя на цю виставку, я якби вже готуюсь до зустрічі з этой страной, изучая культуру, традиции. И вообще вот эти гравюры, они очень информативны, очень тщательные, интересные. Это и культура, и мебель, интерьер, природа. Завітала до виставкової зали із онуком. Проте у 10-річного Максима свої фаворити. Мені дуже подобається ось ця картина, тому що вона об'ємна, вона красива. И она с ликами. Также они очень хорошо подобраны цвета.
Музейники кажуть, колекцію гравюр збирали не один рік. Більшість рідкісних картин купували на аукціонах. Зробити виставку ще більш цікавою та динамічною допоможуть QR-коди. За QR-кодами можна з одного боку познайомитися із таким глибоким науковим матеріалом, який стосується того чи іншого мистецького пласту. Ну і також за деякими кодами можна переглянути відеоролики, які розкривають сюжет тієї чи іншої гравюри. Таким чином ми вирішили трошки збалансувати наукову складову цієї виставки. Поринути в японське мистецтво можна протягом місяця до кінця грудня. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, OpenNews, телеканал відкритий. Золоті надії. Дніпровські плавці зібрали багатий врожай медалей на всеукраїнських змаганнях серед юніорів та молоді. На водних доріжках басейнів Запоріжжя і Харкова вихованці спортшколи СК «Метеор» завоювали 40 нагород різного ґатунку. Із талановитими плавцями зустрівся наш В'ячеслав Куліш. 16-річний дніпровський плавець Олександр Желтяков у басейні немов риба у воді. Так, за одне тренування пропливає більше 6 кілометрів. Хлопець стверджує, плавання – його покликання. Лет в 12 вже, коли я виповнив кандидата, в 13 вже майстера виповнив, от тоді почувствував, що мені це подобається. Наразі Олександр – найкращий юний плавець в Україні. Тиждень тому на національному молодіжному чемпіонаті у Харкові вихованець спортшколи «Метеор» виборов аж 5 золотих нагород. А на своїй короні дистанції 200 метрів на спині хлопець встановив юніорський рекорд України. Проплив за 1 хвилину 59 секунд. Більше за спортсмена радів успіху тренер Олександр Кулик. Наставник каже, пишається своїм учням. Задикувався, що встановив рекорд юношки юніорське на 200 метрів на спині. Останній день вже. Канун свого дня рождения сам себе сделал такой подарок. Ще одна вихованка тренера Каміла Ісаєва повернулася додому із 3 золотими нагородами. На турнірі у Харкові дніпровська спортсменка стала королевою спринту у брасі. Тут їй не було рівних на дистанціях 50, 100 і 200 метрів. Я з дитинства, як тільки попала в великий басейн, з тренером обсудила це і сказала, що брас мені більше всього подобається. Раніше це було плавання лягушка в дитинстві, і це одразу стало моїм любимим способом. На іншому турнірі юнацькому чемпіонаті України у Запоріжжі справжнім героєм став представник «Метеору» Микита Кравченко. Хлопець 7 разів піднімався на п'єдестал пошани у різних видах програми – вільному стилі, комплексному плаванні і естафетах. Натомість найбільше запам'яталося спортсмену хвилювання перед кожним стартом. Були запливи дівчинок, це було утомительно і, в принципі, перед кожним запливом ти чекаєш, це, більше накапливаєш волнення, і на старті все проходить і становиться хорошо. Свій переможний слід дніпровські плавці залишили і на чемпіонаті Білорусі. Там 14-річна майстерка спорту Влада Шаєнко першою фінішувала на дистанціях 200 і 400 метрів кролем. Спочатку я як-то думала, виповню майстера, і все. А коли мені сказали, що в мене є дані хороші, і я можу все-таки показувати високі результати, то, в принципі, я така думаю, ладно, буду над цим працювати, старатися вийти наверх. Вірить у дівчину і її наставник, заслужений тренер України Олег Цветов. Вона не вичерпана. І у неї є великий потенціал в цьому плані. Значить, якщо плюс к потенціалу буде ще хороші тренування і достатньо кількість стартів, можна розраховувати на те, що вона на Олімпійські ігри в Японії може підготуватися. Втім, спортсменам ніколи спочивати на лаврах. Попереду відповідальні старти року. Олександр Желтяков в середині грудня поїде в Арабські Емірати на дорослий чемпіонат світу. А Каміла Ісаєва і Влада Шаєнко в грудні завітають до Угорщини. Там пройде 15-й відкритий олімпійський чемпіонат з плавання. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, OpenNews, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. Бажаю вдалої п'ятниці та гарного настрою.